Здоровенькі були, шановні друзі, з вами, як завжди, Серго, ну і ми будемо повертатися до такої чудової гри під назвою «Хрестоносці 2». Ну що ж, дорогі друзі, перед початком даного відео хотів би вибачитися за дуже поганий звук, за дуже ось такий хриплий голос, так як ви вже змогли дізнатися з попереднього відео те, що я трошки прихворів, тож, думаю, сильно мішати цього не буде вам. В сьогоднішньому випуску грати ми будемо за Галицько-Волинське князівство часів 1200-х часів, в принципі, початок 13 століття, де буде йти монгольська навала, ну і де фактично ми спробуємо вистояти проти всього і побачимо, що з цього вийде. Сподіваюся, що вам сподобається ось таке. Князь Галицько-Волинського князівства, або ж просто Волоній, є Роман, йому 45 років, в нього є жінка Анна, і тепер наша головна задача – це вибрати його життєвий шлях. Хай оце буде ось такий, от хай буде торгівля. Давайте, хай буде торгівля або керування державою. А також його життєві пріоритети. Ми постараємося, ми спробуємо. Ого. Поповнити військовий бюджет. Управитель земель. Ми спробуємо от вибрати його ціль, яка допоможе закрити ворота. Ніхрена собі, давненько я не грав в Хрестоносців 2, от бачу, що дуже далеко зайшло це останнє оновлення. От навіть хвороби і ще щось тут таке. Просто прекрасно. От просто чудово, я б навіть так висловився. Це геніально, так як і зробили на даний час. От як бачите, розробники гри. Тому що от давненько я не грав вже хрестоносців, а це було десь останній раз півроку тому назад. Наслідник наш не обрак, це наша жіночка ось така, наша доця. Її, може, навіть віддамо за якихось наших сусідів, напевно. От, напевно, я б дуже хотів, щоб із Польщі потоваришувати. Сподіваюся, що вдасться це все зробити, замутити. От подивимося, чи зможу я заключити або ж навіть помовка. З нашого боку йде... Це придворна. Ну, придворна, але хай вона буде. І король. От даний шлюб досить успішний. От це лише помовка. Ну що ж, стартуємо, друзі. Поки що, знову ж таки, роздуплюся самою грою з Польщею. У нас більш-менш хороші відносини. Помовка, священний джихад, крестові походи. Це все присутньо в даній грі. Також, от бачу, що... Також бачу, що Угорщина хоче запропонувати нам якісь умови миру, от оголосити війну, зробити данником. Ну, краще, знаєте, не треба зробити данником. Давайте я краще за шляхом своїх міністрів спробую зробити те, що дуже мені тепер буде корисно. Це закупити сусіднє князівство як Туров. Ну, тому що зробити данником або ж васалом досить буде важко. Але от я забув, от православ'я в нас є віра. Віра православна. Советник. Оце сіять роздори, звучить військову технологію, боже. Хрена собі, блін. Давайте це будемо робити. Сфабрикувати претензії. А хай оце буде тут. Ну і, в принципі, от як є так добре. Ого. Багато є... От чесно вам скажу. Дуже багато є нюансів у самій даній грі. 5 років нам доведеться прожити у Кмірі, ну але поки що Тутоцький ордер. Глянемо, що ж у нас із військової сфери. Непогана така кількість військових, економіка зростає. Давайте краще йому дамо грошей. У Галичі, може, щось побудую я трохи тут, ну але на даний час це нічого не можна забудувати. От хіба що такі городські стіни, доповнений... Податок 70, не можемо це собі дозволити. Ми будемо забудовувати Галицьке князівство. А все начне з безпокійством. Так, застінчивий. Треба бути більш общительним, от як нам говориться. Створити місто або ж храм. Підходить до кінця 201 рік. Ми надалі будемо, от бачите, забудовувати наші князівства. Володимир Волинського, подивіться, також тут щось можна побудувати.
Так як це дуже необхідно, от реально. Економіка, в першу чергу, давайте я попробую от розтуплитися стосовно 5 років, так як в нас було зазначено, так, до 1205 року я ні з ким не буду воювати. Ми попробуємо це замутити, так як династія наша поки що ось така, не в дуже хорошому і втішному русі, потребувати Київ. От Київ ми можемо потребувати, їхніх союзників поки що немає. А ми на даний час в депресії, готуємося до війни, і в 1205 році, напевно, скорше всього захопимо Київ. От, давайте прийняє. От так візьмемо собі. Вибрати центр внимання. Помістити навляшення. Хай буде. Хай буде. Ну, що я можу сказати? От давненько я не грав Хрестоносця 2, дуже незвично це все виходить у мене. От лікар навіть у нас можемо собі вибрати, мій совіт. От так. Так, ми дали завдачу. Збирати податки. Крепость. Фортеця була в Галичі. Побудовано, от як наскільки я зміг помітити учебною ополчення. Ну прекрасно, друзі, от просто шикарно. От немає в мене слів. Давненько я хотів пограти в хрестоносців. Дивіться, ми навіть виздоровили учебне ополчення, хай в нас тут будується. Економіка зростає, церковні укріплення. По всій території нашої землі будемо заселяти, будемо забудовувати, робити все, що в наших силах. От глянемо, що ж у нас тут із економічної точки зору, хоча треба декілька грошенят собі, правді бути, назбирати. Тому що на дворі 1204 рік, а наша славна Галичина, перепрошую, поки що стоїть. Ну що ж, король заключити брак, у нас вже є помовка, жена це наша доця. Створити альянс. Польща з радістю створює альянс із Галичу. Тут що ж? Пакт про ненапад. Ми можемо запропонувати пакт про ненапад угорцям. Це дуже добре, але рано чи пізно доведеться воювати за Закарпаття. Ну, але... от що таке? Помер. От помер наш король, блін, з Польщею. Ми, процвітання наше зросло. От поки що пакт про ненапад. Давайте заключимо пакт про ненапад із Польщею. Готуємося до війни. Сподіваюся, от виконали ми одно своє життєське таке задача, поповнити військовий бюджет, хай у нас буде ось так. Наша головна тепер задача це захопити Київ. От так. От захоплюємо Київ. От сподіваюся, що вдасться мені це все зробити. І ніхто не втрутиться у війну. Йде битва за Київ. Дуже і дуже важлива битва наших військ проти київських військ. Є в нас багато синів, багато чого в нас є, от багато чого ми змогли досягти на даний час. Київське князівство повинно було бути нашим. У війні, ось такій київській війні, ніхто не підтримує Київ. У нас є чудова нагода повернути собі, ну хоча б захопити, знаєте, центр уваги і взагалі укріпити свої позиції. А також слід не забувати про заключення різних союзів або ще щось. Поки що союз із поляками, ну союз із поляками він хоча й хороший, ну але не такий. Розгромлюємо київську армію в Галичі. Ми змогли повністю їх добити. Переходимо в Туров. Тут також. Хоча ні. Давайте оце зможемо захопити. От в Києві ми їх зустріли. Не дуже так сердечно. Ну і захоплення Києва це лише питання часу. Тут у нас іще щось є, наскільки я бачу. Полководець. Вибираємо ось такого. Війна проти київського князівства завершилася, тепер ми сміло собі захоплюємо Київ, завершуємо війну, ну і, друзі, розформовуємо свою армію.
Перша успішна війна Галичі ти з Туровом. У нас є можливість захопити. Давайте ось так знову таку велику війну собі влаштуємо. Тому що чим чорт не шутить, хто знає, як далі буде розвиватися політика, а нам треба захоплювати більше територій. А наш князь Роман прекрасно воює за об'єднання українських земель. Вже як ви бачите, в 1207 році Київське князівство перебуває під нашим контролем. Також під нашим контролем може перебувати Туров. От є в нас небезпечні фракції. Фракції. Так і зробимо. Інтрижки собі. Ну і попробуємо його вбити. 52% захоплення їхньої столиці Турова, потім розробимо їхню армію і вся Західна та Центральна Україна перебуватиме під нашим контролем. Чим же ж не прекрасно? Взагалі дуже такий прекрасно, чудненько. Технологічний рівень зростає, застройка городів. Давайте краще будівництво. І збігати воно вже не сміє. Давайте з нашою жіночкою ми в хороших відносинах. Тепер залишається захопити останню фортецю Галичі. Оце це тут. Тут досить будемо таке розвивати. Лучники, казарма. Доход від податки. Ось тренувальний лагер. Давайте тренувальний лагер. Хоча ні, поповнимо військовий свій бюджет. Туров тепер майже захоплений нашими військами. Центральна Україна перебуває під контролем нас. Тепер бачите, так ми собі візьмемо. Друга. Опа. А чо ж таке? Нехай тобі трясця. А чо ж так у мене трапилося? Ну, на даний час ми підтримали, напевно. От ми підтримали поки що. Підтримали ми якось там президента, не знаю чого. Бачу, що. От ховаємо свого сина. Блін, чорт розбереться, що ж тут таке коїться. Настільки динамічно це все виходить. Ваш трудолюбе не прошло серед жителів. Угу. Ну, хай буде. Ви бачите, друзі, що. Так, обобрати на усіх подданих. А це що ж за нове королівство? Ну добре, ми створили нове королівство, як ви змогли помітити. Я не знаю, чим це пов'язано. Ну але надіюся, що в наступному випуску, якщо він буде, ви допоможете мені розібратися взагалі з цими такими дуже важливими питаннями. Так як я поки не можу поспів. Так, от уже не кажемося. Угу. Так, от різні події. Галич є. От хотів би, знаєте, повоювати з цими братями. Захопити, вийти до Чорного моря. А з Польщею що ж тут можемо? Створимо альянс із Польщею. Взагалі буде шикарно. А Польща є нашим союзником. Ну, ми добилися геополітичної якоїсь там переваги. От помирають наші. От, блін. Расвет Ганза. От у нас такий пройшов евент невеликий. Прекратити заговор. Спробуємо. От канцлер пішов геть. От хай буде оцей. А тут що? Ловчий. Особі дії. Є таке. Ну так, а хто ж у нас наслідник? Ну, 56 років є великий князь Давид. Йому особисто не дуже то багато років. Єдине князівство Галич. Ну, поки рановато йому давати якісь території, напевно. А закони? Я ж законів ніяких не вводив.
наслідственної абсолютної монархії. От наскільки бачу, такий у нас устрій, централізація. Централізація може навіть вести. Феодали. Власвитанет. Нема. Давайте проведемо деяку централізацію нашої держави. Хай вона буде. А як не як. Приємно слухати, що період міри у миру назвіть окрутне життя доня нова. Опа, шикарно. А наша головна задача трошки грошеня собі підхопити, наскільки я бачу, що ціль 500 золотих. Сподіваюся, що ми зможемо це замутити. 15 взагалі дуже великими темпами монгола. І на превеликий жаль, монголи. От монголи йдуть. А в 1210 році до нас приходять монголи. А що ж таке? Коротка якась кнета. Помер наш князь Роман. Великий князь Роман отдав Богу душу, йому було 56 років, коли він помер, схвативши за серце собянин. Так, от бачите, друзі. От наскільки ви бачите, як же ж жорстоко обходиться доля. А коли приходять монголи, наш князь Роман, великий Роман, все ж таки помирає. Галицько-Волинське, якщо можна так його назвати, князівство, поки що вдовж не особо то великих і хороших міцних позиціях, ну, але на даний час ми змогли захопити Київ, ми контролюємо Київ, армія відносно невелика наша, проте ми провели централізацію, тож надіюся, що зовсім скоро нас буде можливість, от нас реально буде можливість щось замутити. Так, наша головна задача дати якийсь пріоритет. Це в першу чергу, щоб були хороші керівники. Реально треба, щоб були хороші керівники нашої сили. А регент заданий, от подивіться, це він, боярин. Добре. Гадаю, що на сьогодні це все. Ми провели 10 років правління Галицько-Волинського князівства. В наступному випуску, можливо, навіть повоюємо знову ж таки за Туров. От сподіваюся, поки що у нас не є согласия совєта. І подивимося, чи зможемо ми розширити свої території далеко. Я б дуже хотів захопити от таку частину от від Печенігів і Переяслав. От, якщо ж можна було б захопити Переяслав. На даний час воювати не можемо. До побачення всім. Так.